товаришонце. У Тернополі ця конференція відбувається вперше. На кінець червня, початок липня ми плануємо відновити археологічні дослідження біля Тернопільського замку. Єдине, що скажу, що вже так більш-менш точно ми з'ясували, що частину розкритих об'єктів буде законсервовано і виставлено для огляду. Більш детально сказати, де ми будемо проводити дослідження, поки що не можу, так як йде зараз активне обговорення і розроблення планів. У вас почали археологічне дослідження рік тому, так? Ну, може, трошки швидше зробите Тернопіль. Сам замок не є так потужний, як замост, як місто замост. У нас є 24 гектарів міста, старого міста, і 2 кілометри бастіонів і оборонних стін. Так що я думаю, що у вас піде все швидше, як у нас, а може і краще. Я хочу представити велике дослідження, яке ми проводили в Польщі і до якого я був причетним, щоб показати, яким є остаточний ефект археологічних досліджень. Вони є науковими. Також в процесі розкопок ми знайшли багато артефактів часів середньовіччя. Окремий блок конференції – виставка. На ній представили інформацію про усі розкопки, які велись на території області з часів незалежності. На цьому банері інформація про розкопки Ягільницької трагедії, розстріл гестапівцями півсотні українців в часи Другої світової, які проводились у 2017 році. Це минулорічні розкопки на горі Лисоні, що на Бережанщині. Тут археологи знайшли санітарне поховання воїнів різних армій часів Першої світової. Ми бачимо кут замку, який був виявлений археологами на так званих Єлісейських полях. Також мур замку, частина муру замку, яка, власне, дає дуже багато підстав для того, щоб в майбутньому проводити реконструкцію, тобто відновлення. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.